Добрий день! Я Софія Дубова, і я представляю Ontario Moderate Party. В останні два десятиліття Онтаріо втратило свою індустріальну базу, і на даний час економіка Онтаріо будується на будівництві. Будівельний бум розпочався в 1995 році, але неможливо будувати будинки вічно. Хтось має їх купувати. Існують кордони, і ці кордони вже досягнуті. Традиційний ліберальний консервативний блок не має реальних рішень щодо економічних проблем Онтаріо. Замість цього вони вводять все більшу кількість податків для рішення економічних проблем бюджету Онтаріо. Ціни на товари, комунальні послуги та паливо за останні 3 роки швидко виросли. І за таких темпів в наступні 4 роки подвоїться. Наша заробітна плата до їхніх планів не входить. Це гарантований шлях привести економіку до краху. Економіка базується на споживчій спроможності громадян. Фінансово-депресивні споживачі викличуть ще більше неприємностей. Ліберально-консервативний блок збирається ще більш скоротити соціальні та медичні послуги для того, щоб збалансувати бюджет. Вони постійно цим займаються і схоже на те, що вони не здатні придумати іншого рішення. Проте Ontario Moderate Party пропонує програму технічних інновацій, таких як гідроелектричні генератори, гідрогібридні автомобілі і вітрогенератори на дахах всіх будинків. Це поможе нам відновити виробничу базу в провінції Онтаріо і створити нові робочі місця. Це завдання не буде легким, враховуючи теперішній стан економіки не тільки в Канаді, але й в усьому світі. Але Ontario Moderate Party в змозі здолати усі перешкоди. Нам дуже потрібна ваша підтримка тут і зараз. Ми будемо дуже вдячні за кожен долар, переведений на наш банківський рахунок. Ми сподіваємося, що з вашою допомогою розпочнемо реалізацію нашого проекту до виборів в Онтаріо. Заходьте на наш вебсайт і ознайомтесь з деталями цього проекту. Підтримайте нас, нам потрібні ваші голоси.